Аби скуштувати справжній делікатес равликів, не обов'язково їхати у далеку Південну Європу. Їх можна знайти на Хущині. Тут, у Нижньому селищі, створили справжнє равликове містечко, яке уже добре відоме тисячам відвідувачів. Для пані Світлани вирощення равликів – улюблена справа. Тож жінка знає чимало таємниць слимацького життя. На нашій равликовій фермі ми розводимо спеціальний делікатесний вид равликів, який називається Хелікс Асперса Мюллер. Це середземноморські вид равлика, живуть вони у Південній Європі та Північній Африці. В Україні, США, Канаді – це завезений вид, який вирощуємо на фермах, як ми, в штучних умовах. Для наших равликів ми збивали спеціальні дерев'яні доски, де вони влітку ховаються від сонця, спеки і денної жари, оскільки ми знаємо, що в природньому середовищі, в нас навіть в Україні, равлики не люблять сонце. Тобто люблять більш таку похмуру погоду, дощі, і тому під досками їм дуже комфортно ховатися якраз від спеки. Територію, на якій живуть равлики, обгородили та облаштували дерев'яними міні-будиночками. Зверху їх щоденно поливають, аби підтримувати вологу, яку просто обожнюють слимачки. Ось таким чином вони прикріплюються до досок, доски утримують довго в собі вологість, так, і тому їм тут дуже комфортно. І також равлики вирощені в штучних умовах, коли вони живуть під досками, по смаку вони набагато смачніші, ніж коли равлик все життя своє проводить у землі, тобто немає присмаку ґрунту. Годують равликів різновиду Helix Asperse Müller спеціальним комбікормом. Разом з цим вони відмінно перетравлюють будь-яку рослинність. Натомість тривалість равликового життя – лише один рік. 4 місяці вони ростуть на полі, наступні сплять у холодильнику. Равликів годуємо один раз на добу, на доски комбікорм кидається, мелена, кукурудза, пшениця, соя, кальцій, ячмінь. І цей склад комбікорму змінюється протягом життя равлика у нас на фермі. Для малька це один склад комбікорму, де багато кальцію входить для підростаючого покоління. І третій – це для маточного стада, равлики, які будуть відкладати ікру. Тобто там ще підгодовується равлики плюс морквою, для того, щоб в них була хороша репродукція. Так, за 5 років існування равликова ферма встигла стати справжньою туристичною родзинкою Закарпаття. Окрім екскурсій на фермі, можна скуштувати равликовий делікатес. Під час дегустації пані Наталія розповідає, що сама равликова ікра на вигляд дуже схожа на перлинки, а на смак приємна. До речі, її відбирають дуже прискіпливо. Ікра для споживання в їжу має бути жовтуватого кольору. Її ще називають перлинна ікра. А от самі равлики нагадують смажені гриби. Равликова ікра вважається однією з найдорожчих у світі. Її ще називають перлами Афродіти. Вона дуже багата на білок, вітаміни групи А і Б. І ми її по спеціальній технології засолюємо, тобто вона відбирається, коли равлик її відкладає, відбирається, промивається, засолюється і для дегустації подається спеціальним часночним маслом і петрушкою, щоб додати їй смаку. Для дегустації ми подаємо равлики під 4 різними приготуваннями. Равлики копчені на виноградній лозі, ось тут знаходяться, мариновані в олії. Так, вони відварюються, потім очищуються від мушельки і вже проходить їхнє приготування. Інші 2 соуси подаються ще в мушлі, де треба равлика виймати. Червоний соус – це томати, джем чорної смородини, зелений – це овеча бринза, часничок і петрушка – основні інгредієнти. Також для дегустації ми подаємо ось такі канапочки з равликовою ікрою. Звичайно, на кожній кухні свій унікальний рецепт. Проте на смак він справді як свіжий відварний білий гриб. Щоправда, вартість його в десятки разів більша.